Друзі, вітаю. Щось цей день для мене ніяк не закінчиться. Я сподіваюся, мене чутно дуже добре. Двигуни виключені. Нічого нам не заважає. Десь працює двигун далеко. Я сподіваюся, що дуже мікрофон цей підбирати не буде. Ну що, продовжується мусорська метушня. Ви ще, може, спите, може, хто вже просто кинувся так рано, хтось сидів допізна, потім подивитися в запису, нічого страшного немає в тому, що ви щось пропустите. У нас продовжуються процеси очищення, чи, як сказав великий узурпатор влади Ташбаєв, ця, як я, чистка чи зачистка, що я там сказав, так перелякало, так дуже реагували. Ну, планктон дуже сильно реагував, хвилі прибою були зеленими. Так, мене почали бомбардувати з усіх сторін, я впізнаю почерк цього Старовірова. І, як я розумію, зібралися тепер лузери всі в одну групу і вирішили написати мені звернення. Це навіть не звернення, це ультиматум, це, як вони тут назвали, ініціація. Це я взагалі в шоці, вони навіть не знають, що це слово означає половина. І вони зібрали всіх людей, авторство я бачу Старовєрова, тут він так, ну як він слог цей епістолярний жанр його. І контактна у нас пані, мобільна, контактна, щось все таке електронне, мобіло Наталя. Швеції, про яку хтось сказав, що може виїхати з совка, але совок не завжди виїжджає з голови. І на мене пішла хвиля однакових під копірочку звернень. Ви пам'ятаєте, були звернення, щось я сержантам ЗСУ, пам'ятаєте, роки два назад. І Людмила Калініна, до речі, приймала в цьому участь, і я її присоромив за це. А потім пройшли роки. Ця влада, за яку Людмила Калініна тоді, я пам'ятаю, ну якби позитивно, з оптимізмом дивилася, ця влада почала забирати у ветерана бойових дій, у матері двох дітей, якщо не помиляюсь, квартиру. Я й тоді нагадав, а пам'ятаєте, як ви підписували, щось зроблено під копірочку, да? Це було звернення, заява на захист. Когось захищали, не то Порошенка, не то Авакова, ні, якусь маячню, коротше, захищали. От. І я от добився такої честі, отримав таке ж звернення. Мені зараз нема що робити, я вам чесно кажу, тому що виходить, що начебто я граю по їх правилам, але вони дуже хочуть зібрати тут перший позачерговий національний український конгрес. І я знаю, що перший позачерговий національний український конгрес, навіть якщо за їх пропозицію зібрати в столиці України, місті Києві, це буде коштувати великих грошей. Це буде коштувати великих грошей. Чому? Тому що треба зняти зал. Да? Наприклад, мені прислали, що зал там десь в Запоріжжі на пару годин зняти коштує 4800 гривень. Це чималенькі гроші. От. А зняти в Києві зал, в який поміститься достатньо багато людей, ну, як я розумію, всі учасники першого конгресу повинні поміститися, це 107 людей, тут 120, що вони тут пишуть, 120 чимось, ще щось. Ну, їм дуже важко, бо в них вже нема документів, і взагалі вони, якби, зараз ми будемо дивитися, що половина з них взагалі приїхала якби як на дачу, да? А сьогодні вони вже вирішили, що їх роль повинна бути більше, ніж дачника просто. А. І все взяли з моїх етерів, я бачу все по цифрам, все, що я в етерах показував, це все вчепилися і наваяли таке звернення. Причому настільки совок. Я Льоші Старовєрова цього пізнав почерк одразу, тому що совок терміново, написано терміново, тобто це як телеграма молнія, да, з Смольного, товаришу Дзержинському, від товариша Леніна. Я так дивлюсь на це, я так всикаюся, ось, ви собі не уявляєте. Я так вже, знаєте, я так відвик від цього совка,
І от зараз, як начебто назад дитинство, 17-ту школу міста Черкаси, знаєте, оце все. Ну, добре. Так, я до чого вів? Треба було взагалі Джека запросити, я думаю, Джек би прозвітувався. А я ліг би спати. А Джек, пам'ятаєте, Джек, да, 007, він би прозвітувався. Ну, ладно. Хай Джек відпочиває, я за нього зроблю його роботу. От. І я вирішив зробити так. Я зроблю цей ЕТР, і це може зекономити багато грошей, тому що, ну, конгрес треба провести. Для того, щоб провести конгрес, треба зібрати гроші. Бо якщо в місті Запоріжжя зал невеличкий, відносно невеличкий, коштує 4800 гривень за 2 години, я так думаю, от, ну, може, 3 години, то в Києві, я думаю, що це буде набагато дорожче. Тобто людям треба зібрати гроші, конгресменам, да? Люди, які називають себе конгресменами. Насправді це учасники першого національного українського конгресу. І дивіться, була декілька спроб зробити з цього якусь організацію. Ні, ніякої організації під назвою конгрес насправді не існує. Конгрес, я повторював, продовжую повторювати, і завжди буду це казати. Конгрес – це є антонім, так в українській мові, слова регрес. Це англійські слова. Пояснюю для тих, хто цікавиться. Конгрес – це з'їхатися з різних напрямків в одну точку. Регрес – це роз'їхатися в різні напрямки з однієї точки. Коли якусь організацію називають конгрес, це вже не вигласно. Це вже люди демонструють, що вони навіть не знають, що це означає. Вони навіть не знають, що це означає. І от таке красиве слово, західне, да, щось пов'язане з демократією, щось пов'язане. І от давайте ми отак оце називемо свою організацію. Конгрес – це не організація. Конгрес – це подія. Учасники першого національного конгресу, їх багато, насправді. Їх багато. Но справжніми конгресменами, я вважаю, і причому конгресмени – це люди самі себе так називають, і їх інші люди називають. І це просто, ну, порівняйте. Учасник першого національного українського конгресу. Або конгресмен. Да? Конгресмен більш легше вживати. Люди себе так назвали, інші люди їх так називають з повагою. Ну, кого з повагою, кого не з дуже. От. І воно прижилось. Но організації, постійно діючі організації під назвою «Конгрес» її не існує, існувати не може. Може купка людей зібратися і назвати себе якимсь конгресом, і, ну, оформити якусь громадське об'єднання, чи політичну партію, да, чи ще щось, і назвати це конгресом. Першим там національним українським конгресом. Тобто просто, ну, сплагіатнічити, вкрасти назву. Да, чи можуть вони це зробити? Так, да, вони можуть це зробити. Ну, від цього це не стане справжнім конгресом, це буде лише організація під цією назвою. Повторюю, організація під назвою конгрес, яких членів якоїсь організації або секти під назвою конгресмени немає. Насправді існують учасники першого національного українського конгресу. А потім буде другий національний український конгрес. І там теж будуть учасники. Хтось з них буде ветераном вже, да? Він буде учасником як першого, так і другого. А хтось будуть нові люди. І це нормально. І ці нові люди зберуться і будуть робити акт прямого народовладдя згідно Конституції України. Тому я хочу пояснити ще раз, хто не розуміє в цих тонкощах трошки, і деякі люди зовсім не розуміють, що учасників конгресу було багато, але справжніх конгресменів було менше. Чому? Тому що учасниками конгресу були, наприклад, акредитовані журналісти. Наприклад, пан Олександр Топілко подав заявку, щоб бути журналістом акредитованим. Тобто йому, що було дозволено знімати, брати інтерв'ю, займатися цією діяльністю. Він подав цю заявку, він отримав що? Регістраційний номер учасника конгресу. Но це не є конгресмен. Як громадянин України, він мав право голосувати, приймати участь в голосуванні. Йому це просто не забороняли. Хоча могли б організатори конгресу це заборонити тим, хто не є справжнім конгресменом. Бо справжній конгресмен була та людина, яка за покликом серця відгукнулась на мій призив зібратися в Празі
і почати процес прямого народовладдя справжнього. Повторюю, були такі, і цих людей я вважаю так повноцінними учасниками Конгресу під назвою конгресмена, під тим змістом, який люди в це вкладають. Були акредитовані журналісти, були гості Конгресу, які багато з них втратили, наприклад, або не мали українського громадянства. Був людина, була громадянин, здається, Чехії, який дуже хотів стати українцем і все таке, але він не міг голосувати. В нього теж був реєстраційний номер. Реєстраційні номери були у всіх учасників першого національного українського конгресу. Для чого? Для того, щоб облік був і був security периметр, для того, щоб ми могли охороняти від будь-яких вторгнень цю подію. Я думаю, зрозуміло, я думаю, логічно. Була велика когорта тих, хто був свідком, учасником першого національного конгресу, свідком. Наприклад, такою людиною був Семен Семенченко. І в нього теж був реєстраційний номер. Но він не є конгресменом. Ви якщо його спитаєте, він скаже, ні, я ніякий не конгресмен. Я виступав як свідок. Свідок чого? Злочинів у Верховній Раді. Прямий свідок. Не бабка сказала, не журналіст десь опублікував, да? Не десь там на Ютубі щось виставило, а прямо перед його очами відбувалося порушення українського законодавства. Семен Семенченко – один з п'яти запрошених депутатів діючого восьмого скликання, які, на нашу думку, були свідками саме порушення законів України. Він єдиний з п'яти з'явився. Інші, хтось сказав, я не настільки авантюрист, хтось там, щось там в сім'ї, хвороба сталася. Так сталося, він один з'явився. Було запрошено п'ятеро. Далі, були люди, скажімо так, не такого високого рангу, а не такого рівня злочинів свідки, да, що прям під куполом Верховної Ради. Ну, були люди свідки злочинів в прокуратурі, в міліції ще, потім в поліції, да? Ну, все це об'єднує МВС. Суддійські якісь порушення і все. Таких людей теж запрошували на конгрес. Наприклад, вдова Бабіча, да? Це людина, яку, ну, начебто було самогубство, а жінка в це не вірить. Багато фактів показує, що це не так. Так, в неї був реєстраційний номер учасника конгресу. Так, їй допомогли фінансово добратися до конгресу. Вона зробила свій виступ. Цей виступ був для того, що ми збирали матеріали конкретно проти правоохоронної системи України, для того, щоб на показаннях свідках засвідчитися в тому. Не просто так, о, ми всі знаємо, що влада злочинна. Ні, все було зроблено системно, на весь світ, офіційно, відкрито. Люди давали свідчення, клялися казати правду, нічого крім правди, і давали свідчення проти цієї системи. Конгрес, заслухавши ці свідчення, зробив висновки колективні і на запропоновані спікером першого національного українського конгресу питання проголосував і виніс таке рішення. Так от було. Тому я хочу звернути вашу увагу, що багато людей, які сьогодні ходять, щось мутять і розказують про те, які вони конгресмени, насправді були лише в якості свідків. Так, в них є реєстраційні номери. Наприклад, такий пан Валерій Лівєрінов, який... група конгресменів була закрита, але її міг читати і я, і Бубенчик. Це було під час, пам'ятаєте, коли з'ясовували, що будемо робити далі, скликати комісію, голосувати, щось робити. Пан Валерій Лівєрінов зафлудив цю групу в Фейсбуці. 70-75% всіх повідомлень було від нього. Він кричав про демократію, він кричав про те, що як треба організувати, він кричав про те, як треба поставити на голосування те. Потім він кричав, як треба поставити на голосування те, щоб поставити на голосування те. Потім треба переголосувати це, і всіх, хто починав йому щось казати, що типу, що ви тут розводите, ну базар, справжній базар, він починав звинувачувати в тому, що вони совки, що вони за СРСР все в них, вони не розуміють, що таке демократія, вони не розуміють те, вони не розуміють це. Пан Лівєрінов, зараз ми підняли, знаєте, я ж не пам'ятаю, і я ж не ходжу і не шифрую, хто там, який проєкт, кому там Порошенко трака купив, чи ще якоїсь маячні. В мене нема часу, чесно, займатися цією маячнею. І зараз підняли пана Лівєрінова файл,
людина на конгрес потрапила як свідок від Одеси. Ніякий він не конгресмен у прямому значенні цього слова, що він свідомо їхав приймати державницьке рішення. Ні, він був запрошений на конгрес як свідок. Якщо цього недостатньо, то він ще питав, а чи повинен я приймати участь у дебатах? Це його питання було, воно все є у нас на пошті. І також в нього було питання, а чи можу я там одразу улетіти, чи на наступний день улетіти? Його не цікавило навіть, що там далі буде відбуватися. Розумієте? І він, до речі, не пам'ятаю, але треба подивитися всю переписку, здається, його навіть не було в останній день проведення конгресу. І ця людина бігає, кричить, який вона конгресмен, і як треба все правильно робити і правильно організовувати. Це, я вам для прикладу, це один з прикладів. Багато людей. Пан Іван Бубенчик попав на конгрес як свідок. В чому відрізняння свідків від тих, як я кажу, повноцінних, да, чи як це висказати, конгресменів, про які я згадую? В чому різниця? Повноцінних конгресменів, людей, які подавали заявку на участь у конгресі для того, щоб вислухувати свідків, щоб приймати участь у державотворенні, в історичних подіях, їх перевіряли більш досконально, їх перевіряли дуже детальну біографію. Багато з них пам'ятає, як вони надіслали якусь таку, ну, простеньку біографію. Це було повернуто назад, їм було сказано більш детально. Вкажіть на те, останні 5 років особливо цікавлять. Та всі це пам'ятають. Пан Іван Бубенчик ніякої біографії не давав, бо він йшов як свідок. Відомий свідок, жертва там системи, суди якісь, да, його звинувачували вбивці Беркутів і все таке інше. Він не давав ніякої біографії. В останній момент якимсь чином проскочила з ним пані Дашкевич. Пані Дашкевич не надавала своєї біографії. Вона не проходила стандартну перевірку конгресмена, бо вона представила, що вона супроводжуюча особа і охоронець пана Бубенчика. І пан Бубенчик, ну, за це попросив, і їм були надані такі можливості, тому що свідок був важливий, ну і вже в його примха була, щоб ця пані була з ним. Пішли на зустріч. І я пам'ятаю про те, як пані Дашкевич, ще не почались всі ці розборки, цей весь сир-бор, але пані Дашкевич десь написала, я конгресмен. Вона навіть написати грамотно не могла, хто вона. І я так тоді не міг зрозуміти, а для чого це вона пише? При чому тут ти конгресмен чи не конгресмен? Зараз я розумію. Вона одразу поставила себе, що в неї такі права, і все таке, ну, право голосу, і все, що завгодно, таке, як в інших. Ні, пані Дашкевич, у вас немає такого права голосу, тому що ви по знайомству потрапили в залу Конгресу. Це називається як? Кумовство, знайомство, ну, знайоме таке. Ну, я знаю, для вас це нормальна річ. Ні, для нас це не нормально. Ніякий ви не конгресмен. Ви супроводжуючий свідка, запрошеного на Конгрес. Тому не треба словом «конгресмен». Тут дуже багато жонглюють, ходять, я конгресмен, ми конгресмени, ми от зараз збираємося, ми от зараз щось буде. І от давайте перейдемо до цього звернення. Під копірочку, яке тут набрали. Авторства, я впевнений, Олексія Старовєрова. По Старовєрову я пояснював. Латентний сєпар, людина, яка дуже хоче брататися з російським народом, сам з Харкова, приїхав після конгресу, опублікував одразу свою карточку банку, і що він конгресмен, почав там щось розказувати про конгрес і надсилайте йому гроші. На що йому було зроблено зауваження? Зауваження за неетичність такого вчинка і вимога карточку, або карточку прибрати, да? Як там, або труси надягни, або хрестик з ними. Або прибрати карточку, або не згадувати жодним словом про конгрес і взагалі. О. І що тут мені пишуть? І давайте я зекономлю гроші багатьом людям, яких можуть якби в ці тенети затягнути і сказати, ось надзвичайна ситуація, ось ми збираємося. Збирайтеся, будь ласка, скільки хочете.
Ну, я відповім тут, і багато людей побачать цю відповідь, і хоча б, я думаю, не поїдуть ці нещасні люди на свої останні копійки кудись там в якусь залу, яку незрозуміло, на ті гроші ви збираєтесь знімати. Бо тут ви побачите, через 3 дні всі повинні бути вже на цьому, на черговому конгресі. А ми готувалися до конгресу не менше місяця. Ми готувалися довго, збирали гроші для того, щоб його провести тоді. Ну, я не знаю, може там хтось замовляє бал. Отже, наш Олексій Старовєров і група осіб, які не посоромились до нього примкнути, пишуть наступним чином. Терміново, тобто телеграма молнія, так і повинен зрозуміти. Спікеру першого національного українського конгресу. О, грамотно написали назву, це точно Старовєров писав. Пан Р.Ташбаєв, і в скобочках Р.Таш. Пан Старовєров та всі інші, для вас я не пан Р.Таш, для вас я містер Рассел Лі Таш. Будь ласка, якщо звертаєтесь до мене по титулу моєму, то звертайтесь по моєму титулу. Не придумайте цю оці совковські ці рядовий Ташбаєв чи щось таке. Я це не сприймаю. Це не повага. Бо ви тут наприкінці написали з повагою на 3 мовах, чомусь включно російською. Це не повага. Я конгресмен першого національного українського конгресу. Це хто? Перевіряємо. Бо зараз вони почали їх надсилати багато. Це Олексій Старовєров. Олексій Старовєров, згідно піднятої пошти, ви не є конгресменом першого національного українського конгресу по 2 причинам. Ну, другу причину, те, що ви почали принижувати цю подію, обзивати організаторів, обзивати учасників, я цю причину навіть вказувати не буду. Справа в тому, що ви, ось я нажимаю, добродіння, прошу розглянути мою кандидатуру на участь у конгресу. Бажаю, можу та бажаю зробити доповіді щодо злочинності. Чому воно перескочило зараз? Доповіді щодо злочинності сучасних українських судів, прокуратур, зокрема військових. Є конкретні відео і паперові докази злочинців, які я можу продемонструвати. Пан Олексій їхав у вигляді свідка, ну тепер він я конгресмен першого національного українського конгресу. Ну добре. Пнук, а чо не пук? Пан Олексій, ви ж на своїй сторінці, ви вже прибрали чи ні? Ви ж на своїй сторінці писали пук, це якийсь пук Ташбаєва. Ви писали, це якісь там зібралися, не зрозуміли самозванці. Це вони там щось проголосили. Вони всі злочинна організація. І пан Саук вам, давайте дізнаємося, де вони будуть збиратися наступного разу, щоб усіх злочинців одразу поліція затримала. Ну добре. 24-26 травня 2018 року, Прачеська Республіка. Даним зверненням ініціюю перед вами термінове у строк не більше 96 годин скликання позачергових загальних зборів першого позачергового національного українського конгресу ППНУК. Окей. У складі усіх чомусь капсом зареєстрованих учасників ПНУК. Усіх це абревіатура, це українська спілка іхтіобразних херов, чи що це таке? Чи це просто слово усіх? Якщо це просто слово усіх, пан Олексій, то ну, пишеться далі маленькою літерою. Не треба підкреслювати для мене важливість цього слова. Я його і так здатний зрозуміти. Це безграмотно ви склали листа. Вам не зачет, вам 2. Ну добре. У складі усіх зареєстрованих учасників, що були присутні, брали участь у голосуваннях під час роботи ПНУК, який відбувався за принципами демократичного централізму. Це ви чого рішили? Це ви Маркса і Енгельса начиталися і вирішили, що це відбувалося за принципами демократичного централізму? Чи що? Пан Латентний Сєпар, ви так і не зрозуміли, що це взагалі було, як ви називали, зборище націоналістів українських. Воно не є якоюсь центричною демократією. Взагалі будь-яку демократію в цей процес вводив Рустам Ташбаєв, який є правоцентристським за своїми політичними поглядами. Ну, для вас це все було нове, ви все це з моїх етерів вчили, бо ви, ну,
як імбіцил, нічого цього не знали до того, як ви взагалі Ташбаєва в етері не побачили. Ну добре. Необхідність проведення ППНУК викликана моїм усвідомленням відповідальності за прийняті мною рішення на ПНУК та з турбованістю процесом узурпації влади групою конгресменів на чолі з вами у політичному русі, що виник після проведення ПНУК. Слухайте, ну це заслуговує поваги. Тобто ви тепер усвідомлюєте. Коли ви ПУК це називали, ви не усвідомлювали. Коли ви гроші збирали і сім ганьбили звання учасника першого національного українського конгресу, ви це тоді не усвідомлювали. А от зараз, ти бачиш, воно усвідомлює, воно стало свідомим. Ну добре, так що ви усвідомлюєте? Моїм усвідомленням відповідальності за прийняті мною рішення на ПП... Ні, не на ППНУК, який пропонується, а на ПНУК. Моя відповідь, до речі, хто там ще в танковому шоломі і тормозить? Танковий шолом – це така шапочка з сосісочками, хто не знає. То ця відповідь усій цій групі цих Less Miserables, according Victor Hugo, оцих мізерабл, як це, мізерник, чи як це назвати правильно, я не знаю, у вас переклад краще, мабуть, є. Це моя відповідь вам усім. Ви тепер усвідомлюєте відповідальність? Скажіть мені, ви усвідомлюєте відповідальність того, що ви оголосили, до речі, МВС, державну організацію, злочинною? Ви усвідомлюєте це? Ви усвідомлюєте свою відповідальність, що коли? Згідно вашого голосування, де ви проголосували? За що? За доповнення Кримінальний кодекс та Кримінально-процесуальний кодекс України. Доповнення одним з головних авторів котрого був, до речі, Олексій Старовіров, що якщо згідно цих рішень Конгресу покарати, стратити першого мусора, ви всі будете оголошені, знаєте ким? Засновниками терористичної організації. Ви це розумієте, ні? До вас імбіцили це зараз доходить, чи ні? За що ви ще несете відповідальність? О, дайте я згадаю. Ви ще проголосували дати безмежні повноваження Рустаму Ташбаєву, надавши йому звання командира закордонних частин Української повстанської армії. Ніде, ніяк не розписавши закінчення строку діяльності його мандату або його посади. Ви уявляєте свою відповідальність за це? Ви дали йому безмежну владу, якщо ви цього не знаєте. Проміж конгресами це 100%. Поки не буде скликано другий національний український конгрес, який буде скликати за рішенням Ташбаєва, той же самий оргкомітет. Оргкомітет мінятися не буде. Чому? Тому що оргкомітет продемонстрував прекрасну працездатність і результат після того, як провів перший національний український конгрес, який на Фейсбуці багато людей, які не є прихильниками руху або ідеї, але вони всі сказали, слухайте, як би там не було, але ви за стільки років не спромоглися зробити нічого. А ці люди в голові з Ташбаєвим скликали і провели конгрес, і прийняли на ньому такі рішення. Це ж не забрати, це ж факт. То ви тепер усвідомлюєте свою відповідальність за це, да? Що ви Ташбаєва наділили безмежними повноваженнями, бо він може розбудовувати будь-який підрозділ на території України та і за її межами. Прочитайте документи, ви ж за них голосували. Старовєров, ти ж паспорт свій український піднімав. Мобіло, Дашкевич, що? Мусори, боялися спалитися, да, піднімали з усіма. А я знав, ви пам'ятаєте, що я казав? Як всі казали, Боже, а що буде, якщо мусори попадуть на цей конгрес? А я сказав, а мусори, щоб не палитися, будуть з усіма голосувати за те, щоб свою власну організацію. Це ж сміх, це ж. Ви розумієте, як я з них лузував на цьому конгресі, що мусори заслані були вимушені голосувати за свою власну організацію, за те, щоб її оголосили злочинною. Ну, щоб не палитися. А куди діватися? Ой, сміх і гріх. Боже, такі імбеціли, навіть не цікаво. Ну, добре. То ви тепер свою відповідальність усвідомлюєте. Ну, добре, давайте далі.
та стурбованістю процесом узурпації влади групою конгресменів на чолі з вами у політичному русі, що виник після проведення першого національного українського конгресу. А що це за рух політичний? Ви мені не скажете. Що це за... Давайте я подумаю. Політичний рух пані Мобіло. Ні, не чув. Політичний рух Олексія Старовєрова. Не чув. Політичний рух пані Дашкевич. Жінка 4-го тисячоріччя. Дайош! Теж не чув. Тільки в своїх комедійних снах. А який рух? Ташбаївський, кажуть, да? Ми ташбаївці, якісь пішли там аватарки, якісь що, да? Тобто я в ташбаївському русі узурпую роль лідера. Дайте я ще раз це, бо я ледве стримуюсь, не намагаюся, ну, serious face, знаєте, poker face мати. Що ж, я серйозно ставлюсь до цього вашого ініціації. Ініціюють вони. От. Тобто Ташбаєва звинувачують в тому, що в ташбаївському русі він узурпує лідерську позицію. Це капець якийсь. Боже, Боже, за що ти так караєш цю землю? Ой, де ж ви всі повзявалися? Я не знаю. Ну, добре. Узурпація влади групи на чолі з вами у політичному русі. Добре. За регламентом, який був прийнятий на першому національному українському конгресі, всі рішення приймалися простою більшістю голосів від складу присутніх на конгресі, критерії простої більшості 50% плюс один голос. На першому національному українському конгресі не обговорювалося, не приймалось рішення щодо підстав та критеріїв скликання позачергового надзвичайного конгресу. Дуже добре ви сказали. Прочитайте ще раз. Ще раз прочитайте, витріть соплі та йдіть спати, чи йдіть щось робити корисне. Там це ніхто не передбачав. На випадок, повторюю, для тих імбіцил, які піднімали паспорта і тільки зараз дупляються, за що вони їх піднімали. Бо розумні люди, вони знали, за що вони піднімали паспорта і голосували. Для імбіцил, я повторюю, ви голосували за те, що цим органом, приймаючим рішення між конгресами, буде Ташбаєв. Одноособно. Фюрер, дуче, узурпатор, імператор, диктатор. Хто там? Консул Римської імперії. Як завгодно називіть. Тільки не називайте цією чорною горілою, бо це мене дуже-дуже сильно, ну, мене сльози одразу наворачуються. Чорною горілою не називайте. А всіми цими іншими, ну, будь ласка. Ось що було прийнято. І що ви пишете? Ну це ж не було якби прийнято, да? І що ви тут? Зараз почнеться але. Після слова але ви пам'ятаєте, да, закони? Псевдологіка. Так. Ох, нічого собі. Старовіров, ну ти піднявся в моїх очах. Ти написав не але, а ти написав втім. Воу! Ви бачили таке? Втім! Надзвичайність останніх подій у політичному русі. Так, надзвичайних останніх подій в політичному русі була у тому, що щось почалося з звітністю, щось почалося з витрачанням або підозрами, що гроші витрачаються не за метою, тобто не цільове витрачання грошей, щось таке було, да? І Ташбаєв, скориставшись цим, узурпатор, імператор, не надав наказ, що він відразу кого відсторонює, да? А Ташбаєв звернувся до тих людей, які він вважає, несуть відповідальність з усіма перед народом України за те, що був висунутий перший народний кандидат від першого національного українського конгресу. Ташбаєв звернувся до них. Ну, ці надзвичайні події були чим стригеровані? Тригер. Слово тригер знаєте? Там, ну, хто там всіх? Слово втім навіть написало, то слово тригер, знаєте? Тригер. Це те, що тригерує. Це було стригеровано нецільовим використанням коштів або підозри на це. Да? Ну, ми будемо читати цей величезний текст, що він на сторінку. І я хочу побачити хоч раз сентенцію нецільове використання коштів. Давайте читати. Да. Втім, надо же, відійшли від але, красавці. Надзвичайність останніх подій у політичному русі, що виник після проведення ПНУК, а також поступове накопичення в ньому серйозних системних проблем.
Як же пан Старовєров сидів, обсирав всіх і турбувався накопиченням системних проблем? Я от, ну, намагаюся все, знаєте, оцей цинізм, знаєте, я намагаюся якби все це помістити, якби в одне, воно в мене не поміщається. Що вбачаються, і що зараз фактично поставили цей рух перед розколом, не коли пані Дашкевич почала терміново створювати групу, яку вона назвала конгресмени, і в якій вона почала відкрито казати: ой, цей Затажбаєва, цього не беремо, ой, цей такий, ну, молодець, поміняв свою думку, цього беремо. Ні-ні, це не розкольні рухи, це бажання з'ясувати правду. Саме цікаво, що люди, які хотіли швиденько створити групу, відсіяти від цієї групи конгресменів, які мають якусь там, не знаю, повагу до Тажбаєва, а обрати тільки тих туди запросити, включно справжніх зрадників, таких як, ну, Савка і Старовєров. Ну, Старовєров, ти зрадник. Ти, ну, ти лайно. Ти просєпарська шваль. Розумієш? Іди цілуйся з російським народом. Не вдавай себе патріота, українця, особливо конгресмена, не тошни мене. Ти там повинен був рішення зачитати, ти їх не міг зачитати навіть українською мовою. Там всіх тошнило від того, як ти їх читаєш. І це, до речі, потім виставляла мені як організатору, що ти що, не міг знайти когось, хто українську мову хоча б знає? Тобто мої дії поставили рух перед розколом, да. Ну, я поняв. Є вагомо і обґрунтовую з позиції здорового глузду. Що? Здорового глузду? Це ви у кого вивчили цю сентенцію? У Тажбаєва, в етерах? От ворюги, все крадуть, на ходу крадуть. Підставою скликання позачергового надзвичайного конгресу. Я не думаю, що це є серйозне обґрунтування. Я не думаю, що рух зараз стоїть перед розколом. Я думаю, що з руху повиходило все лайно, всі люди псевдологіки і всі люди, які підтримують лайно. Це не є розкол, це є нормальний процес очищення руху. Не кожен конгресмен є учасником цього руху. Наприклад, тут далі будуть звинувачення, що я з руху когось вивів. Пані Дашкевич, якщо ви забули, вона заявляла задовго до всіх цих подій, що вона не є ніяким абсолютно учасником будь-яких ташбаївських рухів. І ми до цього міста повернемося. Як ви мене звинувачуєте в тому, що я її вивів з руху. Та вона сама заявила, що вона ні в ніякому руху. Нікого цей рух автоматично не записували лише тому, що він був учасником Першого національного українського конгресу. Люди йшли в цей рух, коли вони робили свій вибір. Хтось після конгресу повернувся додому, і більш ми ніколи від цієї людини не чули і не бачили. Багато свідків таких, вони дали своє свідчення. Вони не хочуть, щоб їх ім'я оголошувалося. Вони не хочуть публічності. Вони бояться переслідувань влади. Вони сидять вдома, вони нічого не приймають участь. Но ви всіх їх записали одразу в конгресмени. І що цих конгресменів ніхто не спитав. І що це обов'язково, з цими конгресменами треба от щось там вирішувати. Вам недостатньо рішення 44 проти 16. А це, ну вибачте, в три рази перевага. Не на один голос, не на два, а в три рази. Навіть не в два, в три рази. Ну я не знаю, це що. Що ви з математикою? Херово? І я так же само, як Бубенчик, сидів і чекав результатів цього голосування. І так же само був впевнений, що може статися якесь диво, і голосування буде 16 за Тажбаєва і 44 за Бубенчика. І я знав, що я зроблю. Віддам всі гроші з цього рахунку, переведу Бубенчику, як і обіцяв. І скажу, що я складаю свої повноваження. Я не можу, ну, в таких умовах, ну, займатися цією діяльністю далі. Я буду робити щось інше. І все. Я був до цього чогось готовий. А ви ніяк з цим не можете. От пройшло воно вже. 3-1 результат голосування. Втричі більше людей сказало, що вони не довіряють цій людині після того, що сталося. А ви ніяк не вгамуєтесь. Вас дуже турбує, що рух зараз розколиться. Ну, добре. Читаємо далі. Виходячи з цього, тобто з цієї маячні, ну, добре, виходячи з цієї маячні, давайте буду читати, як воно є. Пропоную вам терміново, знову великими літерами. Ви мені скажіть, це абревіатура терміново, це що таке? Тера, Євро, Рома, Міша,
Айван Херово. Що це терміново? Ви можете нормальними буквами написати, ні? Терміново скликати позачерговий надзвичайний конгрес ППНУК з таким порядком денним. Ага. Звіт спікера ПНУК Ташбаєва щодо його діяльності як керівника і ідеологу руху, який носить його ім'я. Справді. Так званий Ташбаєвський рух. Та як особи, які були надані повноваження на створення органів та організацій ПНУК. Ніяких організацій ПНУК не існує. Повторюю, перший національний український конгрес – це подія, яка тривала 3 дні, закінчилась давно-давно, в травні цього року, і ніяких в неї організацій немає. Своїми рішеннями перший національний український конгрес міг створити організації, дати колективне добро створити ці організації. Но організацій він ніяких немає, тому що його вже не існує. Буде збиратися у лютому, а не тому, що у когось там срачка, пердячка і хочеться, що хочеться? Мабуть, розколоти рух, да? Щось якусь зробити таку провокацію, щоб, от давайте зараз з'ясуємо, яким чином Ташбаєв, який після конгресу виник Ташбаєвський рух, і він падло, падло головата, претендує на лідерство в цьому руху. Імені Ташбаєва, ну це ж наглості якої треба було набратися йому, да? От. Звіт спікера Ташбаєва щодо його діяльності як керівника там, і ідеологу руху, який носить його ім'я, не дочекаєтеся. Не дочекаєтеся. Ідіть і чешіть пузо об асфальт. Спікер першого національного українського конгресу, який давним-давно закінчився, і я лише залишаюсь учасником і спікером того конгресу. Ніякого в мене нема за цього там... Розумієте, коли Конгрес є постійно діючим органом, як, наприклад, він діє, там, я не пам'ятаю, скільки років в США, то тоді можна сказати, оце пішов спікер, да? Він зараз вийде і буде там, ну, керувати процесом. А мене звітуватися, я повинен за ту діяльність, яку я робив під час Конгресу. А після Конгресу, що вам звітуватися, мусорки? Що вам це розказати? Скільки бійців таємної екзекюти? Долучено до лав. Скільки агентів розвідки завербовано в СБУ, до речі, прокуратурі, в МВС, в інших. Я повинен перед вами звітуватися. Мусорки, а ви не охрінелі? Чи як це сказати, щоб культурно було? Що ви ще хочете? Бо ви є мусора, яких заслали на Конгрес, користуючись тим, що двері були відчинені усім. І мої етери, мусори, в Україні слухали вже дуже давно. І знали, що це ж дуже серйозні наслідки можуть бути. І вони готувалися, вони відпрацьовували. Саме тому після Конгресу вони бігали і вишукували конгресменів. Саме тому вони бігають зараз і дізнаються, а кого назначили командиром в якій області української національної армії, якого куреню, якого загону. Все це СБУшники та інші бігають і винюхують. По сьогодні ми навіть... зробили їм легше. Ми навіть зробили демократичний засіб обрання виконуючого обов'язки командирів. Ну, щоб вони так не напружились. Їм же теж важко. Країна зараз страждає, грошей не так багато. Їм же треба їхати, все винюхувати, визивати на дружні бесіди. Розумієте? То що вам, мусорки, Ташбаєв повинен звітуватися? Про що? Ви що? Ну, ви що? Ви думаєте, що Ташбаєв такий же ідіот і дурень, як ті, з ким ви працювали до цього? Ні. Тоді Ташбаєв не був би для вас таким небезпечним. Ташбаєв не ідіот і не дурень. І оця мусорська шваль, яка оця накатала оцю тілегу і думає, що так просто вони Ташбаєва і всіх інших розведуть, зроблять з нас дурнів, що ми будемо за вашими правилами грати. Ви дуже сильно помиляєтеся, мусорки. Мусорки, які за кісточку гризуть. А знаєте, як ви палитесь, мусорки? А тому, що ви жадобні. Бо коли ви когось крадете, везете в ліс, ви крадете у людини всі речі. Коли ви когось заарештовуєте, ви крадете з карманів всі речі. Коли ви когось депортуєте, так звано, в Грузію, ви у людини крадете всі особисті речі. Ви все крадете. Ви злидні і ви мусорки. Як ви палите, що ви мусорки? А у вас немає ніяких ідей, ніяких пропозицій. Все, що ви можете лише щось перекатати у Ташбаєва, там почути в етерах, да? Або у якоїсь іншої розумної людини, і отак от щось зліплять там разом, да? І оце видають за ідею. Ви мусора, ви палитесь так, що ну просто, ну галіме паліво, ну навчіться вже якось працювати, чи що, я не знаю. Ну добре, давайте, до мусорів ми повернемося. Давайте далі читати.
А, порядок денний. Перший звіт спікера Рустама Ташбаєва. Другий пункт порядка денного. Звіт спікера Пнук Ташбаєва. Та ви що? Дайте я наперед забігу. Третій пункт. Звіт спікера Ташбаєва. Ну, четвертий вже якась різноманітність. Заслуховування групи конгресменів, що брали участь у роботі комісії по етиці. В лапки комісія по етиці. Окей. 10 осіб. І п'яте. Схвалення або не схвалення звітів спікера Ташбаєва. А як можна звіт схвалити? Совки, поясніть мені. Людина звітується. Вона каже, як було, як сталося, що я за цей час зробив. Як це можна схвалити або не схвалити? Або ухвалити чи не ухвалити? Що ви там придумали? Що ви там придумали? Старовєров, перестань. Оце повикидуй ці книжки, матеріали 26-го з'їзду КПСС. Я тебе прошу, ти, блядь, в тебе такі затуркані мізки. Ти ж, як ти через це кордона їхав? Як ми всикалися? Як ти просив у нас цього запрошення? Як ти хотів, щоб це запрошення або не випустять? Ой, я не можу. Давайте більш детально. Другий пункт. Звіт спікера Ташбаєва щодо ініціативних питань наприкінці жовтня 2018 року про недовіру єдиному кандидату на пост президента України Івана Бубенчика. У голосуванні з обрання котрого приймали участь 102 конгресмена. Боже, ви вже подивилися ЕТР, ви вже знаєте, скільки конгресменів? Красавці! Ах, у вас розвідка працює! Молодці! З них 56 проголосували за пана Бубенчика, 39 за пана Тимовича. Боже, звідки у вас такі дані? Це ж капець, це якого труда вам коштувало їх здобути? 7 бюлетнів було визнано зіпсованими. Проголосували за чи проти щодо обох кандидатів. А також щодо ініціювання пані Ташбаєва наприкінці жовтня 2018 року створення органу комісія по етиці з конгресменів Першого національного українського конгресу і проведення з 31 по 1 процедури голосування деякими конгресменами Першого національного українського не всіма бажаючими, бо деяких конгресменів не було допущено до закритої фейсбук-групи конгресмени для голосування. Деяких було заблоковано в цій групі після залучення, що позбавило їх права на участь у голосуванні. Повноваження, на що не давалися Рустаму Ташбаєву Першим національним українським конгресом. На що ви брешете? У мене всі повноваження. Щось я не поняв вашої логіки. Ви що, прикалуєтесь? Ви, імбіцили? Ви що пишете? Ви що прикалуєтесь? Ви проголосували за повноваження Рустаму Ташбаєву між конгресами? Створювати органи, скликати все, що завгодно, робити звернення і взагалі представляти рішення Конгресу. А зараз ви кажете, що мені такі повноваження не надавались? Мені не надавались повноваження? Ви що, прикалуєтесь? Ви мені безмежні повноваження надали. Безмежні. Імператорські. Не орган був обраний, який між Конгресами буде вирішувати щось. А всі сказали, хай Ташбаєв це робить, в нього класно виходить. В нього в голові там комарів нема, мошок там і іншого всього. Ось ви за що голосували. І тепер ви кажете, що в мене немає повноважень. Так в мене, я накази ніякі не давав, до речі, я давав рекомендації. Я от запропонував, це була пропозиція. Я зробив пропозицію до учасників Першого національного українського конгресу, до усіх, без виключення. Запропонував це створити, як це відбувається в американському конгресі. Слухання, не судилище, не суд, не приговори якісь, понапридумували там совки, бігали, кричали, панікували, ой, судять героя АТО. Ніхто його не судив, його запитували питання, які люди хотіли дізнатися, кларифікацію. Тобто пояснення, прояснення, що ж він мав на увазі, коли він комусь щось там казав або щось робив. Те ж саме, абсолютно в тих же самих умовах, і навіть з тим же самим регламентом, і навіть ті же самі люди, і навіть стільки же кількість запитань вони опитували Рустама Ташбаєва. Це у вас судилище чи що? Ви не можете без судів, без троєк цих жити? Колись мене звинувачували, ой, Ташбаєв, оце він конгрес провів, тепер трійки будуть і будуть всіх там вбивати. По підворотням. Пам'ятаєте це? Це те, на що у цих людей вистачає розумового розвитку. У вас розумовий розвиток тільки на судилищі? Ні, це не було судилище. Це були слухання. Комісію треба було створити, так.
Ну, треба було створити комісію. Пані Мобіла, до речі, за результатами голосування потрапила в цю комісію. Ну, це ж Швеції, треба приїхати в Київ. О, тут треба грошики свої заплатити, свій час витратити. Це не мобільно бігати по мілом трипати, який Ташбаєв узурпатор. Це треба вже щось робити, пальчиком поворухнути, грошики свої потратити, час свій витратити. Ага, а тут щось у мусорів сим не дуже. Це нехай Ташбаєв хірачі і грошики передає, да? Це нехай там інформаційний відділ по ночам не спить, збирає там все по цитатам, щоб Іван Бубенчик став президентом. Це люди там нехай ходять дощ та в сніг, розносять ці листівки по під'їздам. Це нехай люди свою репутацію виставляють за Івана Бубенчика, а зараз людям соромно в очі подивитися. А пані Мобіла, шукательниця правди, яку обрали, до речі, і дали можливість бути в цій комісії, чомусь в цю комісію працювати не поспішала. Бо це ж, ого, Швеція, треба приїхати в Україну. А зараз що ви хочете, щоб я за 96 годин чи 72 години прилетів в Київ? У вас куди? Жовтневий палац? Чи палац Україна ви зняли там? Що ви там уже зняли? Цинічні, дволічні, брехуни. І живуть в цьому якомусь світу. Створили якийсь фантазійний світ і, ну, і не знаю, пописку дручують. Третє. Звіт спікера Ташбаєва щодо його неясно мотивованих та необґрунтованих одноосібних рішень. Давайте я ще раз прочитаю. Це вже для тих, хто приймав участь у всіх цих процесах, то дуже добре знає, що відбувалося. Ще раз, дослівно. Звіт спікера ПНУК Ташбаєва щодо його неясно мотивованих через тире. Може, мотивованих неясно, ну, немає значення. Та необґрунтованих. Одноосібних. Це я так вирішив, ніхто так не вирішив. Це я вирішив, я. По виключенню з руху певних конгресменів ПНУК. Зокрема, Тетяни Дашкевич, яка сама заявила, коли там, чорт зна коли, я ще й дзвонив і вимагав пояснень, що вона мала на увазі. Ну, вона з'їхала, вона сказала, що вона проти персоналізації руху. Ну, вона заявила, я не учасник ніяких ташбаївських рухів. Як її міг виключити з руху, якщо вона не є учасником руху? Що у вас там? Що у вас там відбувається? Пані Мобіло, я вас не банив. О, до речі, а, ви тут в ці забанені не потрапили, да? То ви не жалієтесь. Ну, слава Богу, бо я думав, ви зараз звіт в мене візьмете за те, чому я вас там баню чи не баню. Я вас не баню, я вам даю можливість подивитися це відео, кудись його залити, показати всім цим less miserables, цим нещасним, щоб вони подивилися, бо вони ж бідні, заблоковані, забанені, не можуть подивитися. І що тут у нас зараз? Так... Неясно мотивованих, ну це ж який епістолярний жанр, необґрунтованих, одноосібних рішень на виключення з руху певних конгресменів ПНУК. Зокрема, Тетяна Дашкевич, давайте я вам буду звітуватися. Добре, по Тетяні Дашкевич не є конгресменом, а є бодігард. Такий в чорному костюмі, тут такий проводочок, чорні окуляри. Бодігард Івана Бубенчика на першому національному українському конгресі. Вона не є конгресменом. Вона була супроводжуюча особа. Ну, не можна ж було її не пустити в зал. Як же вона Івана Бубенчика охороняти буде? То її пустили. Ну, дали номер, щоб вона могла хоча б зайти та вийти, бо захоче піти попісять, а в зал не пустять. Теж якась фігня. То Ташбаєв дав їй номер. Без автобіографії, без стандартної для конгресменів процедури перевірки бекграунду і її біографії. Пані Дашкевич не є конгресменом. Тому розказувати, що я якогось конгресмена тут з руху викинув, не конгресмен, ні в русі, взагалі нічого. Вона така собі особа, пані, приближена до імператора, чи там до батька української демократії, чи що там, як, а до захисника українського народу. Особа довірена, згадав, в Тернополі. Вона представлялася як довірена особа першого народного кандидата в президенти. От. Ця пані, вона не є конгресменом. Вона є учасником конгресу, але вона не є конгресменом. У неї є порядковий там номер, їй дали реєстраційний номер. Повторюю, для того, щоб вона могла вийти попісять
там покакать може, я ж не знаю, там ці деталі не буду вдаватися, і зайти назад в зал, бо її робота була охороняти тіло захисника народу України, бо не дай Боже з ним щось трапиться. Ну там загроза була серйозна, ви тільки Дзінцю спам'ятайте, як серйозно він був налаштований, так що треба було охороняти. Вона дуже нервувала, коли Івана Бубенчика хотіли поселити з іншим учасником Конгресу, причому Сполучених Штатів Америки, людиною з закордонних частин Української повстанської армії, якої я абсолютно довіряю, вона дуже нервувала, вона покрилася вся червоними п'ятнами, плямами. Ми побачили, що пані дуже нервова, і вирішили це питання, щоб нехай вона вирішить, що вона хоче з цим Бубенчиком, та й робить. Він свідок, вона цей, ну, довірена особа, охоронець і все таке інше. То вона не є конгресменом, то тут ви, ну, знову якусь, ну, маячню пишете. Кого я тут ще образив? Давайте, всіх ображених зараз подивимося. Так, а що таке? Що я вже знайти не можу? Так, це був четвертий. П'ятий. Який це був пункт? Третій. А, третій, да. Подашкевич пояснив, да? Андрія Позднякова. Андрія Позднякова ні з якого руху ніхто не видаляв, тому що Андрій Позняков теж ніколи не був в ніякому русі. Андрій Позняков якось сказав, якщо я там такий пафосний, він постійно казав якісь пафосні слова, ну, є люди, що розмовляють гаслами. Таким був Роман Казак, він постійно розмовляв гаслами, ну, особливо в Фейсбуці, хто якби, ну, трошки слідкував за його повідомленням. Він завжди приходив на всі мої тери і чітко ставив галочку тим, що він єднання, Волиння, доби, там якийсь, ну, я вже запам'ятовувати, постійний набор тих же самих сентенцій, все капсом, все великими літерами. І пан Позняков теж у нас, як не дивно, бо той старий, і там вже, ну, вряд чи що поміняєш. А Позняков, він якби молодий, але він теж гаслами. Він постійно розмовляв гаслами. Він постійно спілкувався пафосно. З ним неможливо було вести якусь переписку, бо постійно все переходило в пафос. Та я, та ми, та українська нація, та єдність, Волиння, дуби, да слава Україні, да те. Слухай, ти по справі мені скажи, ти, що там відбувається? Ля-ля-ля, ля-ля-ля, да ми, да гасла. Це, ну, дуже важко було. З цим паном, і в одному з таких пафосних заяв він сказав, що якщо я там довіру конгресменів, не, що він там сказав, ну як втрачу чи що, то виключить мене з числа конгресменів. Я так подивився на це, я йому почав пояснювати всім іншим, що тебе не можна виключити з числа конгресменів, бо ти не є в якійсь організації під назвою Конгрес. Ти є учасником першого національного українського конгресу, який пройшов, закінчився, забудь же про нього, все, ти зробив там свою справу, прийшов, щось сказав, да, щось виступив, проголосував, ти свою частку роботи зробив. І все. Ніхто тебе не може виключати, чи заключати, чи ще щось робити, бо нема такої організації під назвою Конгрес. Оце я йому пояснював. І він, для нього це був шок, він чомусь думав, що це якась елітна така буде щось таке, ну і будуть гроші діаспори, да. Пані Дашкевича теж, думаю, так думала. От, ну, не склалося, не склалося. Трошки вдалося, але не склалося. От, і з паном Позняковим теж були проблеми щось з грошами. То він на фронт збирав, то він там на якусь хворобу збирав, то ще щось. І за пана Познякова пані Наталя Данилів всіх задовбала. Вона мені просто обвалила месенджер за нього. Який Позняков хороший, який там всі його вороги погані. Потім я дізнався, що вона так же само писала дуже багатьом учасникам першого конгресу. Тобто така робота велась за, я не знаю, це розборки, з'ясування відносин чи що. Воно так заважало. Я її 10 разів попереджував. Я їй казав, я вас забаню раза три, якщо ви ще раз згадаєте його ім'я. Я з людиною намагаюся розмовляти по темі вишивки, тобто вишивані узори на уніформі. Мене це цікавило. Я хотів її долучити до цієї роботи. Вона постійно переводила все на Позднякова. Коротше, закінчилося тим, що Позняков з другим конгресменом настільки загострив якби ці з'ясування відносин і постійно, ви пам'ятаєте, відволікав увагу всіх і постійно на це і робив якісь заяви, якесь відео робить, потім ці відео знімає, бо розуміє, що маячня, потім знову щось нове робить. Ну, вся ця неадекватна поведінка, пана Позднякова попросили, щоб він поменше щось там постив, поменше щось розказував, що займався своїми справами і все.
з якогось руху його там віддаляти, а він ніколи не був в Русі. Він хотів бути в Русі, да. Він хотів бути в Українській національній армії. От. Ну, я сказав, що я не розглядаю кандидатуру як людини, яка адекватно буде виконувати накази і працювати з іншими людьми. В нього, тобто, деякі психічні якби, моменти, які не відповідають. Він не може, ну, я б йому на фронті зброю в руки не давав, наприклад. От. Розумієте, є такий тип людей, яким не можна давати в руки зброю, бо незрозуміло, що він з нею наступного моменту зробить. От. І все, і на цьому з паном Позняковим все закінчилося, він займався якимись своїми справами, я вже й забув про всі ці події. Ну, потім, коли оце почалося з бубенчиками, з'явився Позняков, з'явилися Данилів, і потім я мав щастя, по-іншому я цю честь назвати не можу, коли почали слухання, я сидів, ви бачили, перед цим екраном скайпа, і я побачив, що сидить Іван Бубенчик проти мене і Наталя Данилів якогось там. Дідько лисого нарисувалося, намалювалося, і я тоді, ви пам'ятаєте, зробив зауваження, яке комісія, до речі, не хотіла приймати, ну, як я розумію, щоб не порушувати ніяких там балансу, або чесності, або ще щось. Ну, я якби через силу, чи перекричав їх, ну, я сказав, що там робить, вибачте, в кадрі друга людина. Де ви бачили, щоб викликали на слухання директора ФБР, і поруч з ним сидів якийсь помічник, чи адвокат, чи ще щось. Такого немає. Він повинен сидіти і сам, самостійно відповідати на запитання конгресменів. Це в Сполучених Штатах Америки. Саме так це робиться, і ніхто не повинен йому в цьому допомагати, або казати, ой, мій клієнт, зараз вам відповідати на це питання не буде. Ні, це не суд. Це слухання, на яких треба, якщо ти погоджуєшся на них іти, ти повинен відповідати чесно на всі запитання. Якщо ти не погоджуєшся, то я так одразу скажу з мого досвіду, то з тобою все ясно. З тобою все ясно, і тоді справу в Штатах передають вже, скоріш за все, в кримінальний суд. От. Добре. Так, хто там у нас? Дашкевич, Позняков. Олександра Саука. Виключення з руху. Олександр Саук не був членом руху. Олександр Саук був членом закордонних частин Української повстанської армії. Олександра Саука я вже 100 раз поясняв, поясню ще раз. Його біографія була підозрілою, занадто героїчною і з плямами. І людина-випускник Мусорської академії. Ну, вибачте, ну цих трьох факторів достатньо, щоб виникли якісь підозри. Почали з'ясовувати, побачили, що людина вмисно приховала деякі моменти своєї біографії. Просто пляма, просто нічого нема. От чим займався з того по той період, нічого нема. Це була дуже велика підозра, і вона ще підсилювалась тим, що він дуже-дуже випитував. А скільки там у нас людей? А скільки там? А які там підрозділи? А що там? А що там? І все це призвело до рішення, знову повторюю, в сотий раз, що було з такими ситуаціями, треба якби справлятися двома засобами. Або в очі, в обличчя людину спитати і подивитися на реакцію, чи вона буде щира. І мені це досить легко, тому що я body language навчений. Я читаю по людям дуже добре, як вони. Тобто мені брехати дуже важко. Я побачу, навіть коли ви абсолютно спокійні, я здогадаюся, що це спокійство не повинно у нормальної людини бути в цій ситуації. Повинно бути легке, хоча б легке хвилювання. Бо нормальна, чесна людина, вона трошки обурюється, що їй задають питання, які начебто її в чомусь підозрюють. Якщо ти занадто спокійний, я теж тебе вичислю. Скажімо так. Але такої можливості не було, тому що я був в Америці, начальник нашої контррозвідки знаходиться в іншому місці, не буду казати де. Ну, не там, де я мешкаю, скажімо так. А Саук знаходився в Парижі в той момент. І комусь його конфронтувати і звернути, як то кажуть, в очі, було неможливо. Тому був вибраний другий варіант. Його офіційно, єдино з усіх закордонних частин, якщо ви звернете увагу, підете перевірити усі накази, які на сторінці закордонних частин, його єдино оголосили командиром. Щоб він відчув себе командиром. І йому дали завдання розбудовувати штаб групи «Центр», «Європа-Центр». І почалися 5-кілометрові меседжі від пана Олександра Саука. То йому розкажи, там йому покажи, а як йому зробити тут, а як зробити. Відповіли раз, відповіли другий. Потім щось це стало дуже підозрілим. Дуже багато запитань, постійно якісь істерики, постійно якісь зриви, щось не так з ним, і постійно людина намагається з'ясувати, а які ж у нас сили, а які ж у нас можливості, а які ж у нас те. От. Потім настав такий момент, коли я був, якщо пам'ятаєте, дуже зайнятий по своїм особистим справам.
справи були дуже прості. Я переходив з роботи на роботу. Я закінчив свою роботу в старій компанії, і я йшов на дуже великі ризики з тим, щоб купляти новий трак, освоювати нове обладнання, дещо іншу роботу, новий колектив, скажімо так, нові вимоги. Я, щоб це зробити правильно, ніде не помилитися, бо це не просто репутація, це і права водійські, це твій хліб, і твій рекорд водія в комп'ютері, у поліції, це твій хліб. Це все тут взаємопов'язане. Щоб не зробити жодної помилки, я повністю самовідсунувся від будь-яких процесів перевиборчих, розбудови організації, будь-чого, рівно на 2 тижні. За ці 2 тижні пан Олександр Саук перейшов з якоїсь оцієї незрозумілої стурбованості в повну істерику. Ще хтось йому сказав на його біду, що я тій людині відповів. І він зробив висновки, ох, то він йому відповідає, а мене ігнорує спеціально. І почалося те, що ви побачили. Ну, не знаю, міркували, чи це у людини така психічна система, що йому потрібна ця увага. Ну, знаєте, подивившись знову на його біографію і проаналізувавши всі події, по сьогодні пана Олександра Саука ми вважаємо, що він є, не знаю, добровільним, не добровільним, але співпрацівником МВС України або спецслужб. Тому довіри йому нема. І після того, як він там почав просто, не просто там ображати мене особисто, або розказувати про мене, який я поганий, я до цього дуже спокійно відношусь. Я знаю, що люди можуть бути емоційними і в емоціях їх заносить. Я завжди, практично завжди даю можливість людині повернутися в нормальний стан, просто вибачитися, і я все розумію. Заносить будь-кого завгодно. Но коли пан Олександр почав розказувати дані, які є насправді секретними, і слава Богу, він до них доступу ніякого не має і мати не міг за елементарними законами конспірації, але він почав розказувати про чисельність закордонних частин Української повстанської армії, що насправді там нікого нема. Будь-яка інформація може бути сприйнята супротивником, використана їм, і це може зашкодити організації. В цей момент пан Олександр Саук, його справжнє ім'я, прізвище Гуков, російське прізвище. Гуков, російське прізвище, да. Золотухін, російське прізвище. Старовєров, російське прізвище. Дивно, правда? От узбецьке прізвище нас повинно дуже напружувати. Ну добре, я вибачаюсь перед тими справжніми патріотами України, які мають російське прізвище. Так сталося. От. І в той момент, коли він почав щось казати про чисельність якихось конкретних підрозділів, в цей момент він перетнув тонку червону лінію, яка відділяє людину, яка є незадоволеним, роздратованим, ображеним, але учасником команди, членом команди, учасником руху, від зрадника. Коли людина перетинає цю лінію, вона вже ніхто. Вона зрадник, вона негідник, і йому було про це повідомлено. І я дав так публічний заклик цю людину забанити, порвати з нею будь-які зв'язки, тому що ця людина не заслуговує довіри. Но вибір все одно за вами. Це все, що сталося з Сауком. Саук, так, в мене було, хто не розуміє, одноосібне рішення цю людину прибрати з руху, прибрати з організації. Чому? Тому що я є командиром закордонних частин Української повстанської армії, і я виконуючий обов'язки командувача Української національної армії. Я назначаю командирів легіонів. Я можу навіть назначити командира загону або куреню. Ну, я якби ці повноваження передав командирам легіонів. Я відповідальний за розбудову всієї цієї організації. Перед ким? Перед українською нацією, перед власною совістю, перед побратимами, які не зраджують. Ну, не перед групкою лузерів, які вирішили розколоти рух, саботувати його, а тепер вони мене будуть викликати на якісь звіти. Хто там ще? Старовєрова. Ну, про Старовєрова, ну, розказувати, я думаю, вже зайво, бо це вже буде, ну, я не знаю, це вже буде якась ода Старовєрому. Це занадто багато. О, і Петра Українця. Ти бачиш, Петро Українець вже тут у нас з'явився. Петро Українець, який так щиро поливав брудом всіх супротивників Ташбаївського руху. У людини не вистачило навіть шляхетності. Хоч якийсь час почекати. Хоч, скільки там, 9 днів, да?
людина, коли померла, да, або 40 днів, да, ні-ні-ні, одразу з такою ж ретельністю він кинувся обливати брудом тепер Ташбаївський рух, тому що Ташбаєв його не слухає, що він каже, ну, гівно якесь про інших людей. Ташбаєв йому каже, перестань обговорювати других людей в Русі, ти порушуєш статут. Перестань. Ташбаєв буквально в цей же день, це сталося одночасно, коли у Петра Українця нарешті, ну, якби його обличчя проявилося, і він назвав наш рух, нашу організацію сектою, в той же момент, в мене є два свідки, я давав розпорядження перевести пана Петра Українця з підвищенням в званні в генеральний штаб, щоб він очолив психологічну моніторингову службу Української національної армії. Розумієте? Це сталося одночасно. Перевести пана Петра Українця не встигли. Я хотів його перевести від всіх, щоб він був абсолютно незалежний, щоб вже ні до кого в нього не було цих претензій. Ну, пана Українця не вистачило витравки, і я знав, що цим закінчиться. Коли, знаєте, я вам одразу скажу на майбутнє, ті, хто до мене звертається, і ті, хто дуже-дуже акцентує свою увагу на інших людях. Тобто ви починаєте мені розказувати, як правило, не те, який гарна ця людина. Я таке теж чую, але не так часто. А більше я чую, яка ця людина погана. Шановні учасники руху, легіонери особливо, бо там статут і кодекс честі, пам'ятаєте, ташбаєвці, учасники першого національного українського конгресу, майбутні учасники другого національного українського конгресу. Шановні, я не є дурним. Я дуже добре розуміюсь в людській психології. Я дуже добре розуміюсь в менеджменті. Повірте мені, я дуже добре все бачу, розумію. І я отримую купу докладів в день. Те, що ви побачили своїми очами, не забувайте, що я бачу це як мінімум очами 10 або 20 людей. І якщо я щось роблю не так, як вам це звично або подобається, це не означає, що я не роблю нічого. Іноді саму важку роботу я полягаю на мій найкращий союзник. Знаєте ім'я мого найкращого союзника? Мого першого соратника в боротьбі. Його ім'я час. Бо час, мудрий час, все розставляє на свої місця. Якщо я даю людям свободу, я даю її не просто так, а для того, щоб вони себе проявили. Або свою бездіяльність, або свою ініціативу, свої таланти. Но мені, коли ви починаєте розказувати, треба гайки закрутити, треба, я знаю, що я роблю. Де треба, ми закрутимо. Де треба, ми відкрутимо. Все буде нормально. Вам треба сфокусуватися на своїх обов'язках. Вам треба сфокусуватися на своєму сегменті. Тоді, коли кожен з вас розбудує свій сегмент, і ви піднімете голову і навколо себе оглянетесь, ви побачите, що розбудована вже вся організація. Я вам це обіцяю. Саме так буде розбудована сучасна і багата держава Україна. З чого вона буде складатися? Правильно. Заможності і свободи, і честі, і гідності кожного окремого громадянина. Коли це станеться з кожним окремим громадянином, ми піднімемо голову, озирнемося, і ми побачимо, що ми живемо в сучасній, вільній Україні. Країні заможніх і гідних людей. Розумієте? Те ж саме з цією організацією. Тому ті люди, які, ну, раз мені щось сказали, я розумію. Другий раз можна мені сказати, коли сигнал повторюється, коли якась проблема повторюється, і вона знову і знову, я тоді розумію. Ну, коли проблема не повторюється, а людина мені вже другий раз починає казати про ту ж саму людину, потім третій, потім четвертий, я вже знаю, чим це закінчиться. Я вже бачу чергового кандидата в цей загін less miserables, цих жалюгідних лузерів, які когось ненавидять і ненавидять тих, хто не розділяє їх думку. Так що про це задумайтесь. І читайте статут, там написано, що ви маєте право по відношенню до іншого учасника організації робити, а що не маєте. І це кардинально відрізняється від всіх організацій або суспільств, де ви до цього були. Я вам це обіцяю. Прочитайте. Там все по-іншому. Заслуховування групи конгресменів, що брали участь 31 у роботі комісії по етиці 10 осіб, так, бла-бла-бла. Онлайн-голосування 43 особи з питанням позбавлення статусу єдиний кандидат на посаду.
Так, просто заслухати хочуть людей, які вже все опублікували давно. Ну, добре, це дуже корисна справа. По другому кругу, колу. П'ятий пункт – схвалення або не схвалення звітів спікера Ташбаєва. Ну, про цю маячню я вже казав, радянську, да? Схвалювати вони будуть звіти. Оцінка поведінці окремих конгресменів ПНУК. Організаційні рішення. Ви мої організатори золоті. Бозя. Організатори. Тіба, вони організовують. Пані Дашкевич з пані Мобіло. І людина в береті староверів будуть щось організовувати. Та ви своє життя, власне, організуйте. За власні кошти, а не за кошти людей. Організатори. Організаційні питання вони будуть вирішувати. І цікаво, да, заслухати поведінку окремих конгресменів. Ньо-ньо-ньо-ньо-ньо. Поганий конгресмен. Ньо-ньо-ньо-ньо-ньо. Як ти себе так поводив? Ти що? Поганий. Давайте йому усім строгим виговором зробимо, да? Мусора. Комсомольці. Комуняки. Ой, ну що поробиш? Конгрес, це було... Ви розумієте, я ж попередив, що там будуть представники всіх різних прошарків населення. В тому числі і совкових. Ну що поробиш? О, тепер мені пояснювати починають. Пояснюю вам, з великої літери вам, дякую, нарешті, якась повага, що способи оповіщення конгресменів ПНУК про місце, дату та час проведення ППНУК мають бути такими, щоб було можливим достовірне підтвердження факту отримання ними завчасного оповіщення не менш, аніж за 72 години до початку ППНУК. Так, де мій диспетчер? Зараз будемо дзвонити, сказати, що все, броневик нікуди не їде. Air Force Base в штаті, не буду називати який. База військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки нехай чекає. Всі приїдуть, да? Весь реджимент, там, полк або батальйон буде готовий до відправці, а одного броневичка не вистачить. Бо пан Старовєров, я буду бігати, як сраний заєць, і всіх попереджати, щоб за 2,72 чи скільки там годин, щоб все було, як ви мені сказали, як ви мені наказали. Дякую вам. Ви хто, старший лейтенант міліції? Чи хто ви там? Майор міліції? Да? У вас звання повище, ніж у капітана КДБ Ксантополос? Зараз я ці шнурки праскою проглажу і побіжу виконувати ваші накази за 72 години. Яй-яй, кептен. Боже, і мене називають, що я неадекватний, що я в фантазіях якийсь. Зараз я все зупиню і виконую ваш наказ. Чесно, піонерське. Ну це піздець. Я вибачаюсь. Так, заспокойся, ти повинен зосередитися. Я не можу, я вже плачу, я нічого не бачу в цьому тексті, зачекай. А це піздець, бля. Так, не кажи поганих слів, не кажи поганих слів. Так, що тут ще? Так, не менше, ніж за 72 години до початку ПНУК. Персональний склад конгресменів ПНУК, що було оповіщено. Так, дайте я, ну, наказ, треба ж зосередитися, ви що? Персональний склад конгресменів ПНУК, що було оповіщено, пропоную вам також оголосити на ППНУК з наданням відповідних доказів. Так, дайте я зрозумію. Персональний склад конгресменів ПНУК, що було оповіщено. А, це коли я проглажу шнурки, поставлю броневичок в сторону, що належить армії США, і побіжу, і всіх оповіщу, бо мені так, ну, наказав Старовєров, і група цих Less Miserables, да, цих жалюгідних, жалюгідні, хто вони там, ну, не повстанці, як це, байстрюки, чи як це, були ці, як їх, Inglourious Basterds, да, Квентіна Тарантіно, ну, тут Тарантіно відпочиває від цього муві, я вам кажу, це капець якийсь. Це ж як треба про себе якої думки бути цим людям? Я в шоці.
О, до речі, я вже підходжу до кінця майже цього, ну, твору, і я ще не побачив, що я казав на початку. Я ще не побачив словосполучення «нецільове використання грошей». Жодного разу ніхто чомусь не згадав. Ти бачиш? Ти бачиш, яка тут незрозуміла, да, засада. Ну, добре. Так, персональний склад конгресменів пнув, що було сповіщено, ну, мається на увазі, що ви повинні оповістити, пропоную вам також оголосити на ППНУК з наданням відповідних доказів. Тобто я повинен отримати справочку або скріншатик, або там якийсь voice message від кожного, що я його оповістив. Тобто якщо до когось абонент недоступний, да, так у вас кажуть, да, то я повинен, ну бронівічок постоїть. Якщо за мною поліція не приїде, що я затримав військовий вантаж, ну таке діло, я буду стояти і чекати, поки я оповіщу усіх, я обіцяю. Я шнурочки проглажу, я ж сказав, все зроблю, біскозирку поправлю, все зроблю, як пан Старвєров and Company мені наказує. Так. Цікаво-цікаво, читаємо далі. У зв'язку з постійним перебуванням переважної кількості конгресменів ПНУК на території України і здійснення ними своєї діяльності у виключно конституційний спосіб, що виключає будь-яку їх небезпеку, пропоную вам провести ППНУК у місті Київ, столиці України. Тобто, оця група людей вважає, що якщо ви все робите в конституційний спосіб, то це автоматично на території України від вас прибирає будь-яку небезпеку. Угу. А чого ж людей так, ну, пресують? А чого ж їх в'язниці кидають? А чого ж там над головами з автоматів стріляли на блокаді? А, це вони антиконституційною діяльністю займалися. Я правильно вас розумію? Оно як. Що ж у вас ця сепарська оця херня виривається? От за кожним словом виривається, так? Да? От палитесь, ну просто палитесь. Ну добре. У зв'язку з тим, що списки зареєстрованих конгресменів ПНУК знаходяться лише у вас, ти спиздець, і тут організаційно ваше зібдусі що? Все? Все? Фанера над Парижем. Тільки у вас списки. Що ви там пропонуєте тепер? Що ви, мусора, мені пропонуєте? Бо одна вже Оксана Герасимчук ходила, і наївні люди, яких я просто не встиг попередити, не знав, що про це треба попереджати, наївні люди давали їй свою контактну інформацію, телефони і все. Два рази ви були помічені, що ви збираєте абсолютно всі дані людей, які приходять побачити там, послухати бубенчика. Ну добре, мусорва, що ви хочете від мене? Давайте, я прикинусь ідіотом і серйозно до цього буду відноситися. Що ви тут від мене хочеться? У зв'язку з тим, що списки зареєстрованих конгресменів ПНУК знаходяться лише у вас, у разі ігнорування вами вимог щодо термінового, знову з великих літер, скликання ППНУК у зазначений строк, вимагаю терміново, знову великими літерами, ну якийсь дебіло, я точно, у строк не більше 24 годин. У строк не більше 24 годин. Ага. Надати контактній особі списки усіх з великих літер, знову, ну капсом, зареєстрованих учасників Першого національного українського конгресу, що були присутні і приймали рішення під час роботи ПНУК у вигляді реєстраційний номер учасника / прізвище та ім'я / спосіб оповіщення імейл або Фейсбук аккаунт або інше для скликання ППНУК групою чесних конгресменів і своєчасного оповіщення ними решти конгресменів ПНУК про цю подію. Ти ба? Про що це letter? То цей лист не про те, щоб Ташбаєв звітувався. А цей лист про те, щоб Ташбаєв надав вам повний лист кожного, хто був присутній в цьому залі. Це включно свідків, які не хотіли публічності, які просили, щоб їх про них ніхто не казав, щоб їх ніхто потім з влади не пресував. Ви їх віднесли до якихось там конгресменів, які начебто утримались від того, щоб не голосувати за бубенчика.
чи проти нього, чи ще щось. Ні, це люди, вони знали, що вони їдуть свідками, вони знали, що ніякі вони не конгресмени, так вони учасники, так, коли їм було право, вони голосували за щось. Ну вони не хотіли ніякої публічності і не хочуть її. То я вам, мусорські вирили, хочете, щоб я зараз дав вам лист, реєстраційний лист усіх абсолютно учасників конгресу, ім'я, прізвище, по батькові, що там ще, телефони, імейл-адреси, фейсбук-аккаунти. Що вам ще? Прописку? Скріни паспортів? Що ви ще хочете, щоб я вам дав? Мусоріли. Не мусоріли. Не вийде у вас розвести мене, так як ви розводили людей тоді, коли вони зібралися, а бубенчик чомусь не приїхав. А ця Герасименко чи Герасимчук, чи як її там, ця всіх на карандашик, фух, переписала. Другого разу, яку ви знову всіх переписували. Готувалися, да? А мене ви хочете розвести. Ви хочете, що Ташбаєв усього це от там буде вам боятися звітуватися. Ну, ясно, він же це повинен зробити. Як же, ми ж там хоч... У нас немає ніяких повноважень. Ні-ні-ні. Ми там якісь бацили, але ми хочемо скликання термінового. Бо нас 8, чи 10, чи 16. Ми покриваємо людей, які крадуть гроші. Нам це пофігу, ми всіх лайном. І зараз ви всі зберіться, бо ми чесні конгресмени і всі інші. Чесні і всі інші. Дивимося. Все нам надайте для скликання ППНУК групою чесних конгресменів і своєчасного оповіщення ними, тобто чесними конгресменами, решти конгресменів. То ви чесні, а всі інші це решта. Ти ба, яке це бе. Нічого собі. Ви там рога виростили. Хлопці та дівчата. Можна я тепер вам задам одне питання? А ху-ху, ні хо-хо? Мусорильські рили. Вонючі. На метому містечку вас всіх засекли ще тоді. Потім під час зібрання третього легіону продовжували свою роботу. І далі її продовжуєте. Ну, звісно, ви перемішалися з групкою людей, які не байдужі до грошей. Ну, мусорська така доля. Ну, що поробиш? То ви думаєте, що хтось піддасться на цю вашу мусорську прокладку? Та я закінчив університети, в які ви ще не поступали. Вже і мусори не ті, що були колись у 90-х роках. Ви вже ніякі. Ваші, ви палитесь тут на кожному абзаці, таке паливо. Я в шоці. Та ваш начальник зараз за голову хапається, думає, ну придурки. Грайтесь, грайтесь, ну не загравайтесь же, правильно? Ну ладно. Ну що я вам скажу? Шановні мусори, я думаю, що ми будемо вас знищувати, як явище. Мені навіть цікаво стало. Мені навіть стало цікаво. Я не очікував такої приті. Я не очікував, що настільки ви когтями в це все вчепитесь, намагаючись все це до кінця розвалити. І що вам там? А давайте далі читаємо. Давайте читаємо далі, бо в деталях, як то кажуть, саме головне, да? Дьявольське. Так, усі контакти вам надати, да-да-да, реєстраційний номер, прізвище, да-да-да, тьо-тьо-тьо, все це я вам, звісно, ну-ну-ну-ну. Наївний американець, зараз ви мене розведете, да-да-да. У зв'язку з тим, що голосування по винесенню недовіри бубенчику відбувалось фейсбук-аккаунтами, а не аутотентифікований конгресменами ПНУК, через що у мене є обґрунтований сумнів в достовірності такого голосування. Пропоную вам надати списки конгресменів ПНУК, що 31-го і перше брали участь в 24-годинному голосуванні з питання винесення недовіри бубенчику у вигляді реєстраційний номер учасника, прізвище та ім'я, оригінальна назва фейсбук-аккаунту, з якого проводилось голосування. Відклик усіх зазначених строків починається з 13 годин, 13 хвилин, 13 листопада. А чого ви не написали 13-го року? Ну, щоб було вже гармонічно, да? 13 годин, 13 хвилин, 13 листопада. Що там у нас?
14, 10, 18. Що там у нас? 18, 11, 18. Боже! Це що таке? Це такий, як чорна кошка, да, там малювали цю чорну кошку, чи що? Це що таке? Це такий от у нас мусорський такий стиль, да, там. 18, 10, 18, да? 13, 13, 13. То ви рік би вже вліпили 13. То посміялися б, да, і все, да, лягати б я спав. За київським часом. Контактна особа, ну хто б сумнівався, мобіло Наталя. Староверов Олексій, заблокований на Фейсбук, звертаюсь на імейл. 12 листопада 18 року. Тобто, давайте порахуємо, 13-го, 72 години. Так, що тут ще? 96 годин. Так, 13-те. 24, 80, так, 90, 96, 4 доби, 13 плюс 4, це скільки? 13 плюс 4, це у нас 17, то це ви на 18 готуєте, да? Щоб ви вже... Щоб ви вже заслухали і замордували усіх, да? Що поведінка в тебе така погана, окремі конгресмени вели себе неправильно. Неправильно ви себе вели. От. І на 18 число ви всі будете готові, да? Ви думаєте так, да? Ні, ну ця дешева спроба отримати інформацію на всіх учасників першого національного українського конгресу мені сподобалася. Ну що, друзі, от такі у нас, да, 13 секунд, да, треба було б написати, взагалі класно було б, 13 годин, 13 хвилин, 13 секунд, 13 листопада. От таку маячню я отримав, відповідь цьому латентному сепару я відповів, там на своїй головній сторінці можете почитати. Погрози ми вже всі отримали, з погрозами будемо щось вирішувати, будемо, ну, як це буде? Як це буде відбуватися? Це буде відбуватися по-американськи. Я пояснюю там, як це відбувається. Погроза оцінюється. Оцінюються можливості, оцінюються, ну, реалістичні погрози. Якщо погроза є реалістичною, тобто є справжньою загрозою, то тоді будемо працювати на упередження. На упередження. Повідомлю, звісно, всіх підозрілих осіб в Держдепартамент. Це для того, щоб... Не просто було цим людям отримати ту же візу, наприклад, в Сполучених Штатах. І на місці будемо вирішувати з тими, хто погрожував тим, хто знаходиться в Україні і, звісно, ризикує набагато більше, ніж я ризикую. От. Ну, заходи безпеки у нас тут завжди, якби на високому рівні. Но погрозу треба не чекати, а погрозу треба попереджати. Так що будемо дивитися. Так, і... так, про Позднякова також я забув, що, ну, забули такий епізод з Позднякова, який я, до речі, забув, бо я не пам'ятаю дуже сильно погано. Но, Позняков збирав, коротше, групу людей в Одесі. Він сказав, я зберу людей, привезу їх на конгрес, щечу, ми все це зробимо, все клас. Я знаходився, пам'ятаю, в той момент вже в Нью-Йорку. Я зустрічався з командиром US Group East Coast. І у нас відбувалися деякі останні приготування до того, щоб я відбував на конгрес, щоб я летів у Європу. І Позняков збирав там людей. І, до речі, один з поважних учасників конгресу Василь Кулініч, він навіть туди аж поїхав чомусь. Я не знаю, він живе десь там ближче до заходу, здається, України, чи де він живе, може, центру. Но він поїхав в Одесу, бо Позняков там всім наобіцяв, набрав купу людей і сказав, що це все ми будемо вести. І потім, що він мені пише? Я отримую, якраз пам'ятаю, я їду по Ocean Parkway в Брукліні. Дзинькає планшет, я його відкриваю і починаються вслух читати. Ну, командир із Coast Group, він чуть з руля не випав, коли він це почув. Я вам зачитую. Загрозу миру та безпеки України, державної цілісності, суверенітету і інституту дитини та родини, держави та суспільства нації. Ну, це Позняков стиль, я попереджав. Тобто, готуйтесь.
Ми знаємо, як покласти край безпорадній корупції та кровопролиттю та геноциду української нації та українських дітей. Кожне слово з великої літери, до речі. Контрабанди до Європи українських національних ресурсів через окупаційну владу, яка здійснює антиконституційні дії з геноцидальним результатом по факту. В силу вище викладених обставин, завдяки шансу на свободу та участю якості делегата ПНУК, завдяки моєму усвідомленню відповідальності, необхідності та віри в ефективність та справедливість дійства, все з великої букви, кожне слово. Я ризикнув з командою, з близькими мені людьми, дітьми, батьками, українцями, з такими ж, як я, делегатами першого Національного українського конгресу, мріяти, вирушати та прийняти участь в величному для дітей України та нації дійстві. Все знаком оклика і кожне слово, я не знаю, чи побачите. Кожне слово з великої букви, подивитися. Оце так людина, оце з ним так спілкуватися, дуже важко було. От. І от це я все читаю, очікую корисну якусь інформацію. Да? З викладених вище причин я змушений звернутися до вас, шановні співорганізатори, українці, делегати ПНУКа, про допомогу в питанні з ресурсним забезпеченням поїздки нашої делегації та команди проєкту «Україна. Обличчя світового простору». Щиро віримо в спільну перемогу. Це людина, яка нам сказала, що вона все організує, що є якісь спонсори навіть, що я так здивувався, думаю, молодець, думаю, слухай, людей на автобусі, вони автобусом в Прагу повинні приїхати. Щиро віримо в спільну перемогу. Надіємося на розуміння та реакцію, так як до критичного, можливо, часу виїзду делегації та команди з урахуванням всіх можливих факторів безпеки даного заходу, з урахуванням відповідальності та необхідності участі у першому Національному конгресі України, дайте відпочину, бо не вистачає дихання, залишилося 10 годин. Ця людина мені надсилає. У мене літак вже там через... Залишилося 10 годин, а саме до 21.05.18 о 23.59 за київським часом. Склад делегації та учасників проєкту 12-15 громадян України. Орієнтовна середня сума, необхідна для поїздки, транспорт, зв'язок, безпека, всі підготовчі заходи виконані. Проживання в готелі заброньоване. Харчування складає 10 тисяч гривень на одну людину, делегата, учасника проєкту. Необхідна сума плюс-мінус 20% форс-мажорні обставини. Це вже як ці форс-мажорні контракти якісь у вас там ці бізнесмени підписують. Я в серіалах бачив. Коротше, сума необхідна 150 тисяч гривень. Слава першому Національному конгресу України! Слава частинам УПА світу! Слава Україні! З повагою, Позняков Андрій Анатолійович, делегат першого Національного українського конгресу, номер 043. Не брешу! Суму бачите? Нулі. А 150 де тут? Все видно ж все. 150 тисяч гривень! Андрюша Позняков вирішив в останній момент попросити у організаторів конгресу для того, щоб привезти, скільки там, 10-12 людей, 15. Я пам'ятаю шок, щелепа так відпадає в мене, в командира, і ми починаємо так напружено рахувати, який там курс в Україні, скільки це грошей. Це 26 було гривень за долар, по самому там, не знаю. Це 150 тисяч гривень, будь ласка, порахуйте, в мене вже голова не працює, я просто в шоці цього всього. Боже, що він тут пише? Якась гарна україночка, з повними сліз з очима, мирною жіночою, материнською рукою, і все, я не можу. 150 тисяч гривень він хотів, щоб... йому дали на те, що він на автобусі приїде, і з ним приїде 12-15 людей. Я не пам'ятаю, як ми там рахували, ми щось там вираховували, і ми так одне на одного подивилися і кажемо, слухай, це ж він просить майже бюджет цього конгресу, щоб привезти ці 10. От такі люди. Питання є, да? Потім після конгресу знову картка і збори грошей, знову якесь. Ля-ля-ля-ля, час веління доби, слава Україні, наші вишивані, нації, діти, жінки, хто там ще? Боже, скільки ж цієї швалі,
швалі, справжньої швалі, справжніх моральних бомжів, які тусуються біля будь-якої якоїсь нормальної якби дії, паразитують на ній, розвалюють, як черви жруть, підточують. А самі, ну, гнилі взагалі працюють на мусорів. Скільки їх? Як може, ну, я не знаю, ну, четверть, третина нації продатися дияволу будь-якої форми чи різновиду? Як? Як це відбувається? Я не можу зрозуміти. В який момент людина, яка, ну, їде на конгрес, я щиро вірю, що серед цих less miserables є ще, ну, якісь люди, які просто обрали сторону і їм їхнє, якби, розуміння порядності не дозволяє цю сторону покинути. Для них це зрада, що вони, ну, зрадили, покинули когось. Я намагаюся знайти цих людей в цій групі. Ну, не для того, щоб чомусь їх навчити або запросити назад. Я просто, ну, не вірю я в те, що вони всі такі гнилі. Я не вірю. Моє серце відмовляється цьому вірити. Може, розум розуміє, але серце відмовляється. Я не вірю, що вони всі такі гнилі. Ну як ти не бачиш гниль? Ну як ти не бачиш брехню? Ну як ти не бачиш, що це неправда? Ну як ти не бачиш, що ви починаєте щось придумувати, розкручувати, щось ініціювати, організовувати? Ну до цього ви палець о палець не вдарили. Невже ви це не бачите? Невже ви називаєте, не розумієте, що ви себе називаєте чесними конгресменами і всіх інших це ті, оці всі інші, вони працювали в 10 разів більше за вас. Вони давали, а ви тільки брали. Ви тільки брали, тільки паразитували. І ви продовжуєте з якимсь цим віслючою впертостю тягнути цю незрозумілу лямку, коли вже все спалилось, вже сраки ваші голі, сраки ваші, візок згорів. Кориця на 4 колесиках згоріло. І ваші сраки обгоріли, і всі бачать ваші голі сраки. Куди ви пхнетесь? Що ви намагаєтесь зробити? Ви намагаєтесь Рустама Ташбаєва піймати на тому, що він щось не проміркував? Та ви, імбіцили, з цієї групи Less Miserables, ви проголосували за мої безмежні повноваження. Я міг надати просто наказ. І бубенчик був би все. Але я цього не зробив. Бо це було б, на мою думку, не дуже корисно. На мою думку, було корисно зробити слухання. Щоб люди побачили, як це робиться. Щоб люди побачили, що існує прозорість, існує чесність. Щоб люди побачили, ну нехай це буде перший раз в Україні. Але це сталося. Це є факт. Це є вже історичний факт. З найгіршого я намагався зробити найкраще. Яким чином людина, яка працює, і всі люди, які працюють, повинні звітуватися перед трутнями, які оголошують себе якимись захисниками, довіреними особами, представниками народу чи ще кимось? Яким чином? Це що у вас? Це у вас мініатюрне оце задзеркаля, яке існує в державі? Так? Так? Якщо подивитися на цих Пашинських, Авакових, Порошенків, там те ж саме відношення до народу. Те ж саме, від якого ви стогнете, і ви кажете, як це несправедливо, і ви їдете на ці конгреси, або на якісь зібрання, або на якісь заходи. Ну ви ж від них нічим, абсолютно, принципово не відрізняєтесь. Абсолютно. Ви створюєте своє маленьке кориця. Ви створюєте навколо цього кориця якийсь міф, про те, що це непорядна дія, є цілком порядною. А якщо навіть хтось і винен в тому, що це таке сталося, то це не ті, хто біля корита, а всі, хто навколо. Ті ж самі методи, все те ж саме, тільки в мініатюрі. І у вас візок цей вже згорів, люди побачили ваші оголені сраки. І ви все пхнете це ярмо кудись, і ви намагаєтесь, що ви намагаєтесь зробити? Рух розколоти. Та неможливо його розколоти. Рух, який склеєно правдою, розколоти неможливо. Цей клей більше потужний, ніж ваша брехня чи ваші видумки Совковські.
Його розколоти неможливо. Можна, ну, зробити, що деяка частина, може, учасника буде в чомусь сумніватися. Но правда, правда, щирість, чесність, все виведе все одно в ту точку, де людина, яка навіть не повірила або щось підозрювала, пройде рік, і людина скаже, я помилявся. І він стане ще більшим прихильником цього руху, або цього лідерства, або цієї ідеї. Ви нещасні less miserables, оця групка оцих лузерів, ви собі не уявляєте, скільки я зараз отримую листів підтримки. Мені пишуть сотні людей. Мені пишуть люди, які розчарувались вже давно, які сказали, ой, це бубенчик, це все, ой, це Ташбаєв, це все. Вони мені пишуть і вони мені кажуть, ми в шоці, як тобі вдалося розгледіти те, ну, людина любить себе, ну, розумною почувати, те, що ми розгледіли ще до тебе. А я їм кажу, я нічого не розглядував, я просто дав часу все розставити на свої місця. І при цьому треба не залишатися пасивними, треба наказати, ой, бачиш, він поліз рукою, да, щось з вазочки і дістав. То не треба казати, ой, він, мабуть, голодний дуже, бо це цукерки, це не є хліб. Якби він поліз хліб доставати, то це можна було б зрозуміти. Но коли він поліз доставати цукерки, це вже не голод, це вже щось інше. Я їм кажу, треба просто називати речі своїми іменами. Дати час усе розставити на свої місця, не поспішати з висновками і не підштовхувати нічого. Ну, ну все станеться так, як треба. Сотні людей мені пишуть зараз листи підтримки. Сотні людей пишуть мені, як вони знову повірили, що все ж таки існує рух, який може по-аматорськи, може дещо десь шкультигає, десь ще спотикається, але він іде в правильному напрямку. Багато людей на цьому моменті зараз чекають, коли цей рух трошки більше розбудується. І тоді почнеться друга, третя, я не знаю, яка хвиля рекрутів в цей рух. І це вже будуть приходити люди, які щось вміють, які мають щось запропонувати. Но ніхто не забуде тих, хто за покликом серця був на самому початку цього руху. Ті, хто з цього руху вийшов і зрадив його, їх буде забути дуже швидко. Дуже швидко. Ви можете там збиратися, називати, створювати якісь організації, називати їх конгресом, все, що завгодно можете робити. Ну, всі ж будуть знати, що ви без ідеї, без того ядра, яке розпочало цей рух і яке не розколоти нікому. Ядро, яке розпочало цей рух, не розколоти нікому. Ви ніхто без цього ядра. Ви просто чергова імітація, чергова фальш. І замість того, щоб покаятися, замість того, щоб сказати усім, слухайте, ну диявол мною командував, ну не знаю, що за мною, так образився на Ташбаєва, так образився на Заболотнього, от щось мною керувало, і все, і не витримав, і це лайно пішло, ну я не правий. Ви ж всі в серці знаєте, хто коли правий, а хто коли не правий. Ви ж в серці, ви ж були маленькими дітьми. І коли ви були маленькими дітьми, ви були більш щирими і більш чесними. І це у вас там залишилося. І коли ви вже дорослішали, тоді ви більше і більше цієї брехні приймали на себе, толерували її, використовували її і звикли до неї. Но там, глибоко в серці, ви пам'ятаєте, де ви брешете, де ви лайном обливаєте. Ну, ви вважаєте, що він це заслужив, чи вони це заслужили. Ну, ви ж знаєте, що ви в цей момент вигадуєте, придумуєте, перебільшуєте, щось видаєте за факти, що фактами ніде не є, ви просто прочитали, вам воно сподобалось, воно під вашу історію співпадає. В серці ж ви знаєте. Нащо ви зраджуєте себе маленьких? Нащо? Ви ж всі були колись маленькими, да? І вас оберігали, що з вами нічого не сталося. І, ну... Я бачу, що добре оберігала, бо ви виросли. Нащо ви це робите? В чому мета вашого життя? В тому, щоб Ташбаєву, який зазнався, його поставити на місце? Ну ви не можете Ташбаєву поставити на місце. Вам не вистачить ні сил, ні розумових здібностей, ні ідей, ні знань. Цього нічого не буде. Нащо ви займаєтеся цією маячнею? І що означає поставити Ташбаєва на місце? Та він сам себе поставить.
Він же не вдягає костюмчик і не прикидується, що він в студії. Він прямо страко з вами розмовляє. Як ви можете таку просту людину поставити на місце? Чим ви можете теж Бабі налякати, що він боїться щось там, ну, не той, за кого себе видає? Я постійно над цим сміюсь. Я що себе віддаю, видаю за якогось дипломата або там державного діяча американського чи там з Євросоюзу, щоб, ну, а потім всі дивляться, а він слюсар або шофер, да? Ні, я себе видаю саме за того, ким я є. Це вам дико, це вам дивно. Та задайте себе маленьких. Коли ви зрадили своєму тоді маленькому, ще чесному, щирому серцю? Коли ви вступили на цей шлях брехні? Вам треба повернутися назад туди. І там вибрати нову стежку. Дорога нікому не замовлена. Якщо ви відчуваєте, що я вас зачепив заживе оцей момент, повторюю, дорога нікому не замовлена. І, як кажуть, з одного битого двох небитих дають. Но якщо ви мусори погані, якщо ви справжні зрадники, ви ніколи не покаєтесь, тому що, ну, покаятися – це зняти з себе кавер, це треба все розказати. Ви на це ніколи не підете. Ви будете сидіти там і виконувати вказівки, там вам загальну задачу ставлять, а ви вже розробляєте деталі. Ну, я повторюю, якщо ви мусори, які намагаються розколоти черговий рух, вас буде знищено як явище. Для того, щоб всі бачили, що світло перемагає темряву. А інакше бути не може. Тому дуже добре думайте, яку сторону ви обираєте. Коли ви починаєте писати маячню, це є брехня. Коли вся ваша діяльність чомусь впирається в гроші, це є маячня. Це є жадоба, це є недолік людської природи. Ця жадоба навіть не дозволяє вам стати багатими. Бо ваша зарплата офіцера, який пішов в запас, якщо б ви не заважали нам розбудувати нормальну країну, пан Старовєров, ваша зарплата була б зараз в 50 разів вища, ніж ваша ця жалюгідна пенсія. На вас розуму не вистачає. Не заважати хоча б нормальним здоровим процесам. Вам треба обов'язково їх якось зупинити. Бути якимсь гальмом в тому чи іному вигляді. Це божевілля або дурість продатися за 5 гривень, да, і не отримати за це 1000. Це просто, ну, різновид ідіотів, що можна з цим зробити. Інших людей, які як собаки лають, гавкають як собаки, я не знаю, Дашкевич і Мобіла, я не знаю, що з вами сталося в вашому житті, щоб ваші серця настільки стали жорстокими. Я не знаю, що було, я не можу про це казати. Може, щось сталося в дитинстві, юнацтві. Но ви жорстокі, людоненависні люди. У вас є заангажованість, у вас є бажання втрутитися в якусь бійку, в якісь з'ясування відносин і при цьому принизити купу людей навколо вас. Звідки у вас це бажання? Чого в вашому житті не вистачає, що вам треба так само утвердитися перед іншими людьми? Я не знаю. Ви знаєте краще за мене. Загляніть в себе, подумайте, що ви робите, на що ви це робите. Чому люди, які повинні бути по одній стороні барикад, бо є у нас два дуже серйозних ворога. Внутрішній ворог, да? Внутрішня окупація і зовнішній ворог, який мріє, щоб заволодіти знову багатствами України в якомусь черговому таєжному союзі. Но у вас не вистачає або розуму, або самопожертви, щоб розставити правильно ці пріоритети. Ваше его
дуже сильно вам заважає. Якщо ви запродались, то це просто дурість, я вже це пояснюю. Ви за 5 гривень не отримуєте 1000. Це просто ідіот. Якщо ж ви від щирого серця так вчиняєте, це не красиво, не культурно, це не є частиною української культури. Це є наслідками самого справжнього совка. Оце людоненависництво, яке дозволяло в 30-х роках проводити зачистки, бо люди хотіли, щоб когось вивезли, щоб звільнилася комунальна кімната або місце біля умивальника. Подумайте, ціну людського життя, яка була тоді, да? Голодомор те ж саме. І як ви з цього всього не зробили ніяких висновків і цю ненависть до людей, яких ви навіть не знаєте нормально? Ви ж не знаєте мене, пані Мобіло, ви там біля мене притерлися для салфачка на конгресі, але ви ж мене як людину не знаєте. І така ненависть, така, ну просто затятість така, що ну, вона схожа на фанатизм, це вже якби ненормально. Якби ви були на моїй стороні, а ви така людина, що там як монетка блягла, на тій стороні б ви і були. Вам головне, ви як цей мушкетер, да? Дратися, аби битися, аби битися. Да? То я б змушений був вас стримувати. Бо мені було б огидно те, чим ви займаєтеся, ну, заради мене, там, чи наших ідей, чи ще що. Бо це огидно те, чим ви займаєтеся. Псевдологіка, без псевдологіки, після псевдологіки, все перекручено, все переверчено. Ну, я вимушений був вам робити зауваження. Ви все одно в тому таборі б закінчили. Бо я б зробив вам одне, друге, третє зауваження, і ви були б Петро Українець номер 2. Ви як лили лайно на одну сторону, перекинулись би туди, там би вам вже зауважень ніхто б не робив, там інші етичні стандарти, так звані, да? І лайно полилося б в іншу сторону. Бо є такі люди, вони, ну, не знаю, може їм подобається набрати в рот лайна та плюватися. Добре, люди, такий в мене мій вечірній ваш ранковий виступ. Треба відпочивати, день був довгим. Я вам прочитав, продемонстрував, поділився всією маячнею. Я інше як маячня це назвати не можу. На голому місці все, до речі, на голому абсолютно місці. Узурпація влади, якої? Ще ніякої влади нема. Ну вони вже б'ються. Вже якесь корито, вже якісь гроші не туди, вже хтось вдягається незрозуміло на що. Вже там хтось сказав безкоштовно ці футболки давати, а хтось стоїть вже їх продає, а там те, а то все. Так що ж ви показилися від цих злиднів? Ви показилися? Ну я був бідним. Я з абсолютно бідної сім'ї. Я з усіми донашував черевики і ці брюки і все, що завгодно. Ну не можна ж казитися. Є ж багатство, яке у вас ніхто не забере. Його неможливо вкрасти. Чому воно цінується? Чому кажуть, що все, що можна купити за гроші, не має ніякої цінності? Те, що за гроші купити не можна. Те, що у вас не можуть вкрасти навіть в'язниці. Коли ви в камері сидите, от подивіться на торнадо, на інших, в них є те, що в них забрати неможливо. Оце і є багатство справжнє. Коли ви станете багатими людьми? Це ж багатство, ось воно поруч. Я бачив багатьох людей, які знайшли це багатство, які відмовились від цього, ну, цих цінників. Це щасливі люди. Станьте щасливими людьми, перестаньте бути less miserables. Чим зможу, тим допоможу. Дякую за увагу, друзі.